В Ужгороді до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом громадськість влаштувала акцію, щоб вкотре нагадати про актуальність проблеми та попередити її розповсюдження. Міжнародний день боротьби з ВІЛ-СНІДом. Ми хотіли це знати. Ми хотіли нагадати, що є така хвороба, щоб не оминати людей. Це вам. Щороку кількість хворих на ВІЛ зростає на 20 тисяч осіб. Україна серед лідерів за показниками інфікування. А основні шляхи шаленого зросту з ВІЛ – проституція та наркоманія. Є певний процент, безумовно, коли передається через кров, через шприци, через різні медичні маніпуляції і не тільки. Але, на превеликий жаль, з 2008 року джерелом інфекції являються, скажімо так, люди, які надають послуги у сфері інтимних послуг. От через них тепер іде. Обличчя наркомана замінилося гарним жіночим обличчям. Тому медики наполегливо рекомендують вести здоровий спосіб життя та перевіряти свій ВІЛ-статус. Хто бажає отримати консультацію чи психологічну підтримку, може звертатися до соціальної служби. У нас є і психолог, і юрист, котрі можуть надати консультацію. А також ми можемо переадресувати клієнта відповідно до його потреб. Чи в медичний заклад, чи в якусь іншу установу відповідно до тих питань, які виникають у наших клієнтів. Під час акції присутні також запалили лампадки та помолилися за померлих від СНІДу. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава благословен Бог наш, завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.